Інколи того не усвідомлюючи, ми купуємо товари, які фінансують російські ракети. Як це працює? Великі компанії мають офіційні представництва у різних країнах, зокрема Росії. Деякі з них ніяк не відреагували на війну і продовжили працювати на російському ринку, сплачуючи податки в бюджет агресора. Як зрозуміти, який бренд добросовісний, а який ні, розбирались наші журналісти. Звичайний похід до супермаркетів може обернутися спонсоруванням війни. На прилавках магазинів зараз є багато товарів, які продовжують платити податки агресору. У квітні уряд заборонив імпорт товарів з Росії. Однак ворог навчився маскуватись, реєструє бізнес в інших країнах, аби приховати російські корені. Це чай російська, що їм продається, можна хтось дізнатися. Бачите, компанія «Май Україна», тось, не знаю, каже, що це Україна, бо ми не торгували, бо були Росії. Через те, що російські бренди маскуються під українські, важко заборонити їхній продаж, кажуть експерти. Тому споживачам варто самостійно проявляти ініціативу та бойкотувати цю продукцію, переконані дівчата Маруся та Юстина. Якщо ми бойкотуємо такі бренди, це спричиняє компаніям, які не вийшли з ринку Росії, репутаційні втрати і, зрештою, змушує їх покинути ринок Росії, що спричиняє росіянам ще більшу ізоляцію від всього цивілізованого світу. Та і насправді дуже багато компаній, наприклад, там Adidas чи Voss, які вийшли з ринку Росії, вони отримали рекордні прибутки за цей період, за який вони вийшли з ринку Росії, тому компаніям варто виходити з ринку Росії. Маруся та Юстина з початку великої війни бойкотують бренди, які не вийшли з російського ринку. Їхні відео набирають мільйони переглядів, однак у коментарях не завжди овації. Людям важко відмовитись від звичних товарів, навіть після усвідомлення, що своїм споживанням фінансують війну. Знаєш, скільки коштував в Росії сьогоднішній ранок? Вони запустили 84 ракети. А одна – це 6 мільйонів. Це значить півмільярда. А знаєш, скільки Росії платить податків компаніям? Це те, що Мілка, Орео. 16 мільйонів в рік. Це спонсорування мінімум 3 ракет. А продовжують працювати на Росії більше 1000 компаній. Зараз податки в РФ з України надходити не можуть, адже через санкції жоден банк не пропускає такі платежі. Це ті товари, які були закуплені до такої масової агресії Росії, вже сплачені українськими торговельними мережами. Їх треба дорозпродати, це вже не доход росіян, вони його отримали давним-давно. Відстежують реакцію корпорацій на війну в Україні фахівці Єльського університету. Там зазначають, продовжують діяльність на Росії більш ніж 1000 брендів. Найбільше американських, німецьких та французьких. В уряді кажуть, ці компанії фінансують вбивства українців і повинні нести за це відповідальність. Сьогодні кожен має зробити цивілізаційний вибір – підтримувати демократію чи терор. Однак чимало компаній вже покинули російський ринок. Не остання причина – бойкоти українців. Писати брендам, які фінансують агресора, і тиснути на них у соцмережі – дієвий спосіб, переконані Маруся та Юстина. Так, приміром, через бойкоти днями покинули ринок Росії автоконцерни «Мерседес» та «Форд», американський фастфуд «КФС». Нас насправді часто питають, як запам'ятати всі бренди, які не вийшли з ринку Росії, які спонсорують війну, і як це все взагалі визначити, і що ми їм відповідаємо? Ми їм відповідаємо, що запам'ятати ці всі бренди абсолютно неможливо. Відповідно, коли ви йдете в магазин, ви просто берете товар з полиці, дивитеся, якого цей товар бренду, і вписуєте назву бренду в спеціальний телеграм-бот. Вбиваємо назву бренду в бот і бачимо, що цей продукт країни-агресора. Якщо ми бачимо червоний кружечок, ми цей бренд бойкотуємо. Якщо ж кружечок зелений – це наше. Такі товари можна брати сміливо, адже вітчизняний продукт і платить податки в українську казну, і дає робочі місця. А от якщо помаранчевий чи червоний – краще замислитися про альтернативу. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».